Всім привіт, з вами Каміла Стар, і сьогодні я граю в таку гру Slime Simulator, і, ну що, давайте починати гуляти. Зараз я гуляю в такі ось слайми, які я в магазині взяла. Ну, ви поняли, в грі в магазині. Так, такі золотий ось, класний. Так, тут ось, ідемо додому, це я вже два слаймика робила такі. Тут альбом, ось. Тут є класичний слайм, Клея, Чанкі якісь, Флафі і Мілкі у мене є. Потім отакі ось добавляшки, всякі ось окрасителі мої. От. Такі ось. І ось я робила ще ось такою дівочкою, ось такі слайми. І ось Гелері. Ось тут я взяла оцей золотий слайм. Давайте ще подивимося якийсь. Давайте оцей візьмемо і зараз спробуємо. Вау. Він такий. Це, по-моєму, Флафі слайм. Він такий класний. Ви чуєте, як він не шуршить? Класний. Так. Давайте подивимося, що тут ще у нас є. Металік. Magical. Так, давайте оцей. Подивимося. Вау! Клас! Подивіться на це. Мені отак подобається їх робити. Так от, типа, розочку закручувати. Дивіться. От так. О! Він такий класний. Клас! Супер! Взагалі, такий як водичка-водичка. Давайте оцей подивимося. Ой. Вау. Він ще з таким звуком? Ну, така якась медуза, медуза, медуза. Так, що тут у нас ще є? А, це все вже. Так. Давайте My Slimes і зробимо якийсь наш слаймик. Так. Давайте Флафі зробимо, мабуть. Так, мішаємо. Так. Так. Він поки що такий біленький. А, це цей, що був шуршащий, да. Я вгадала, то був Флафі слайм. Так, давайте зробимо, мабуть, такий ред. Він так шуршить, класно. Так, зараз він такий яркущий, а тепер додаю чуть-чуть світ. Ух ти, подивіться, по-моєму, такий в магазині є, тільки розовий. Так, давайте отакі ось шарики додаємо. Отакого, ні, зеленого цвіту, давай. Клас, воно так, такі звуки здає. Класний, взагалі. Так, давайте ще сердечко отакі додаємо, отакого цвіту. Буде отакий ось слаймик. Ми його ще якось назвати його треба буде. Так. В цьому відео ми зробимо з вами два слайми. І подивіться, який він у нас в такій коробочці вийшов. Так. Давайте його назвемо. Як же ж ми його назвемо? Просто отак. Напишемо. Red Slime. Red Slime. Так. Нам гроші дали і let's play. Так, тепер погуляємо. Вау. Ні, ну це чуть-чуть, по-моєму, твердіший, як отак. Що він робить, то він твердіший, ніж той, що ми з вами в магазині брали. Так, так, я вам хочу щось показати. От цей ось слайм, він теж доволі прикольний. Він опять ці реклами. А ось і цей слайм. Ми тут його можемо ще комусь подарити. Він під названням Blue Slime. Його ми можемо ще типу, комусь відправити, комусь подарити і delete. Видалити його. Викинути. У нього такий звук. Клас. І ось отакий ж у мене слайм. Це Fruity Slime у мене. Так, нажимаємо на зірочку, і тут у нас можна... Slimes Quests. А, квест. У мене п'ятий уровень зараз.
Тут можна слайм має імідж, типа фотку яку ставиться, і вона перетвориться в слаймик такий. Так, давайте в це зіграємо. Наверно, виберемо Blue. І отак мішаємо, поки не обереться оці картинки, і поки він не стане як голубим або якогось ще другого цвіту. Так. Єс! Він голубим став. Получилось. Єй! Клас. Нам ще гроші додавались. І слайм пейнти. Тут є отакі цвіта. Радужний ще, класний такий ще. Його можна розмальовувати слайм і заодно так і грати ним. Ну так, мені просто так ним малювати можна. І його ще фоном можна робити. Нажимаємо на галочку. Done. І тут можна в Instagram виставити, сохранити, поставити як фоновий малюнок для телефона, у WhatsApp, послати в Facebook, виставити меседжі і ази, типу, остальні щось, типу, таке щось. Капець, скільки в цій грі реклами, скажіть мені, пожалуйста. Ну і давайте ще один з цією дівчиною зробимо слаймик і все. Так, давайте. Так, нажимаємо. Ось наша сама дівчинка в костюмі єдинорожки. Так, нам треба отакий голубий слайм зробити. Дивіться на нього. О, клас. Класний. Вона нам каже, let's make this slime. Нажимаємо go. Так, ось наш слайм. Clear skies. Так, давайте... Ой, я не це нажала! Та все, ми 100% вже, по-моєму, проіграли. Зато дивіться, який звук класний. Це пластиншариковий слайм у нас. А ну, подождіть. Ні, я 100% не таке вибрала. Ну, хоч цвіт давайте. За цвітом ми точно не угадали. Ой. Ну, все. Not... Quit right. Типа не повністю правильний. Try again. Давайте ще раз спробуємо. Go. Так. Давайте под... Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Давайте подивимося. Який же ж мілкий чи класик? Я, по-моєму, мілкий, навірно. Так, нажимаємо мілкий. І мішаємо. Так. Єсть. Blue. Опять не угадали. То був, на жаль, не мілкий слайм. Ну, давайте останній раз зіграємо, але ми на цей раз вже точно знаємо, яка у нього типа текстура буде. Так, go. І останній раз тепер класик нажимаємо. Це 100% буде він правильним. Що... Воно визначено, чи якось совмісне, якось мілки і оцей, що ми тільки що нажали. Blue. Так, він такий ніжний-ніжний, тепер... О, класний. Все, тепер у нас все правильно, ура! Ну, а continue, це вже 7-й уровень буде, там вже вообще другий слайм буде. І вже на цьому відео ми будемо закінчувати. Ось такий він у нас получився. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Жміть на колокольчик, пишіть хороші коментарі. Всім пока-пока!